Не дамо загарбати кіностудію. Ткаченко – вбивця одеської кіностудії. З такими гаслами ветерани підприємства вийшли на акцію протесту. Вони кажуть, що не задоволені ані політикою керівництва, ані можливим призначенням відомого медіа-менеджера Олександра Ткаченка на посаду міністра культури. Колишні працівники кажуть, що кіностудія має сумний досвід взаємин з ним як з акціонером та вважають, що готується рейдерське захоплення. Нам сообщили, что он будет акционером Одесской киностудии. Ему никто не поверил. И после этого директор Одесской киностудии Ольга Неверко с Александром Ткаченко сфальсифицировали протокол общего собрания трудового коллектива и прикрепили к нему ведомости по технике пожарной безопасности. То есть они собрали отдельно подписи, взяли отдельно, сфальсифицировали протокол, на котором также сфальсифицирована подпись председателя сборов этого трудового коллектива. И все эти документы есть, я все их готов опубликовать, предоставить. Люди обурені постійними скороченнями та довгим простоєм кіностудії. Ветерани кажуть, що кіновиробництво майже зупинено. Поточні проекти занадто малі, щоб казати про відродження одеського кіно. Крім того, за їхніми словами, у Ткаченка є компаньйон Андрій Вавриш, який має інтереси у будівельному бізнесі. Тож протестувальники бояться, що територію підприємства з часом просто забудують. Керівництво кіностудії це спростовує. Після завершення процесу приватизації підприємство кіностудія не може змінити свій профіль на протязі 20 років. Також на протязі 20 років не може бути зменшена земельна ділянка чи змінена її цільове призначення. І ще одна гарантія, третя, це те, що будь-який переможець відкритих торгів буде зобов'язаний представити на затвердження уряду програму розвитку підприємства. Керівник повідомив, що скорочень немає. Постійний штат – це 64 людини, всі інші ж працюють за терміновими контрактами на час знімання фільмів. Що ж до них, то тільки за останні 3 роки кіностудія зняла 4 власних стрічки. Ще 11 проєктів – це спільне виробництво з іншими студіями та інвесторами. Усі спірні питання учасникам акції керівник підприємства порадив вирішувати у суді.